Настав час. Настав час прокинутися у новій реальності. На чистому холсті, що я намалював у теплі та мирі. В моїй новій ері вибір за вами. Чи бажаєте ви жити в затишку або у кривавих розбірках? Жити в радісному процвітанні або в гіркому суперництві? Ви можете протистояти одне одному, як закляті вороги, чи об'єднатися як брати? Бо насувається буря, і незабаром ви збагнете, що навіть у цій новій ері є одна постійна величина. Завжди є те, заради чого варто битися. Якщо вирішили кинути виклик світові, то ви обрали війну з Богом. Смертельна битва 1.